кулуарах Верховної Ради спілкується з народним депутатом Олегом Ляшко. Бо Конституція не передбачала, коли люди писали Конституцію, вони не могли передбачити, що на посаду президента може перейти сволоч, і для якої межегір'я дорожче, ніж країна, для якої влада дорожче, ніж сотні вбитих людей, тощо. І процедура імпічменту в нас не передбачена. І тоді Верховна Рада мала діяти негайно, усувати президента. Тому я пропоную прийняти політичне рішення сьогодні про позбавлення Януковича звання президента. Максимум, на яке звання він заслуговує, це кривавого диктатора, це зрадника України, це герострата, який намагався спалити храм під назвою Україна. Скажіть, будь ласка, на порядку даному ще є законопроект Юрія Бойка про особливий статус на Сході, про забезпечення миру на Сході країни. І цим законопроектом передбачається введення миротворчого контингенту ООН на території, які контролюють зараз бойовики. Скажіть, ваша думка, ваша позиція щодо цього закону, він має право на існування в такому вигляді? Минулого тижня я зустрівся з Бойком в аеропорту. Я летів на Східний фронт, а Бойко, як я потім з'ясував, летів у Москву. Після того, як Бойко повернувся з Москви, з'явився цей законопроект. Оцей законопроект про миротворців на Донбасі – це законопроект, написаний ФСБ або в Кремлі. Бо миротворці – це будуть білоруси, росіяни, казахи і ще хтось, при всій повазі до наших братніх народів – білорусів і казахів і інших. Але це план Путіна – законсервувати конфлікт на Донбасі. Зверніть увагу, злодійський блок не голосує за визнання Росії країни-агресором. Раптом з'являється їхня… Це вовки в овечих шкурах, які розказують про мир. Нам Путін уже розказував про мир після Мінських домовленостей. Бачите, в що вивернувся цей мир? У нову війну, ще масштабнішу. І я недаремно попереджав президента Порошенка, коли в вересні минулого року минула Верховна Рада голосувала в таємному режимі.